Колеги Валентини Анатоліївни, що працює в багатоповерхівці консьєржкою, досі не можуть відійти від шоку. Навіть відмити всі сліди від нічного нападу у під'їзді ще не встигли. Журнал, який ми записуємо посетителі. Що заходять в під'їзд к нам? Ну, от такий от. В крові было. Тут все было в крові. Чуть-чуть осталось. Ну, вже помили. Про інцидент, що стався близько першої ночі, нагадують і бурі плями біля входу в будинок на вулиці Янгеля. 76-річна жінка якраз чергувала і, ймовірно, наводила лад у парадному, припускають мешканці будинку. Скоріше всього, вона під'їзд був відкритий, вона, видно, або убирала, тому що дежурні миють перший етаж, крильцо чистять, мусор виносять. И видно, он вот этим моментом воспользовался и влетел сюда. Скорее всего, это так было. Потому что я думаю, незнакомого бы она б не открыла и не пустила. Нападник взявся бити стареньку всім, що попало під руку. В хід пішли і електричний чайник, і ніж, який лежав на столі. Все це через якихось 70 гривень. Заскочив, требував деньги. Ну, вона віддала свої деньги. Ударив в спину, порезав щоку, лицо порезав. Побили у дежурний чайник. А забіг у цей будинок чоловік, так би мовити, по дорозі. Бо в сусідньому домі намагався пограбувати квартиру на першому поверсі. Проте не вдало. Господарі були вдома, і все, що встиг хуліган, каже власниця помешкання Ольга, це вибити скло у прибудові. З боку постройки він розбив вікно. Визвали поліцію, визвали охрану, коли всі приїхали, і потім вони услышали крики, побачили, як він виходить. Задержали. Нападником нині займаються слідчі, порушено кримінальне провадження за статтею «Розбій». Підозрюваному загрожує до 7 років за ґратами. Жінці відразу викликали швидку допомогу і даного громадянина затримали, доставили до Чечелівського відділку поліції. Наразі вже слідчий з ним працює. Побиту та порізану потерпілу передали медикам, де жінці навіть довелося накладати шви. Нині Валентина Анатоліївна вже вдома, загоює рани, кажуть її колеги. Мешканці багатоповерхівки збирають кошти на її лікування. Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».